Людей, які мають досвід очікування рідних із зони бойових дій, вирішили поєднати спільною ініціативою «Пов'язані». Проєкт покликаний об'єднати і підтримувати людей, які чекають на рідних з війни – чоловіків, коханих, батьків, синів, подруг. Підштовхнуло життя. Власне, я сама чекаю. Таня теж чекала. І ми просто в якийсь момент подумали, що хочемо зробити щось для жінок, які очікують. І Таня займається ткацтвом, і вона запропонувала, що давай щось робити. А я веду групу підтримки для людей, які чекають. І, власне, вийшов якийсь такий симбіоз одного і іншого, і, власне, створився такий творчий задум, творча ідея. На початку осені задум почали реалізовувати. Основна ідея проєкту – показати людям, які чекають, що вони не самі. Мета проєкту – це об'єднатися, побути, створити разом. Мета проєкту – показати, скільки багато людей зараз, і з кожним днем їх все більше і більше, котрі чекають. І це таке своєрідне ще переосмислення, воно ще не закінчилося, тому що все ще триває ця війна. Мета така – це показати, як ми живемо, скільки нас, як нам поспілкуватися, побути разом, побачити одне одного. Брати участь можуть всі, хто очікує рідних із зони бойових дій. Тобто, якщо ви чекаєте зараз або чекали раніше і ваша близька людина, на жаль, загинула, або з будь-яких інших причин, ну, буває, що люди просто там припиняють стосунки, буває дуже по-різному, і ви можете створити свій клаптичок про свою історію і передати його нам. Можна створити його в будь-якій техніці, це може бути вишивка, в'язання, макраме, бісер, малюнок по тканині, будь-що. Головне, щоб це було розміром до 10 на 10 сантиметрів. Це єдина наша така умова. Все інше, воно без обмежень, абсолютно ваша фантазія. І ви можете брати участь з будь-якого міста України чи за кордоном, бо багато людей виїхало зараз. Найголовніше – це своїми руками передати власну історію. Пізніше з цих клаптиків шиють велику ковдру, яка стане символом для всіх, хто очікує рідних із зони бойових дій. Готове полотно жінки планують використати як лот на одному з благодійних аукціонів для допомоги ЗСУ або як експонат у приватних музеях та виставках. Проявити непроявлене в усіх сенсах, тому що і наші переживання є чимось таким, що ми не можемо побачити, то це є можливість їх все-таки побачити, зробити видимими для себе в першу чергу, розказати собі свою історію. А в другий момент – це розказати світу про себе, я є, бо часто суспільство не помічає людей, які чекають. Наразі важливо розвивати культуру поваги до рідних військовослужбовців, бо вони часто залишаються непоміченими. Основна тут, знаєте, не ціль, не кінцевий результат, а саме процес ось цього єднання між людьми, які переживають схожий досвід. І це, власне, така як арт-терапія для всіх українців, які коли-небудь чекали. В подальшому ми плануємо кожних вихідних збиратися просто за чаєм, кожна зі своїм рукоділлям, от, і разом проводити час. 14 жовтня – дедлайн проєкту. Але у майбутньому жінки планують продовжувати ініціативу та створити не одне полотно, де на кожному клаптику буде зображена чиясь історія.